Рівненщина уже пережила 100 повітряних тривог. 5 квітня ввечері на Рівненщині пролунала 100-та тривога від початку війни. Найбільше сирен за добу було 7, а найдовша тривала 5 годин. Нагадаємо, рашисти на Рівненщині ракетами влучили в аеропорт, телевежу, у кілька військових об'єктів та у 2 нафтобази. Є загиблі та поранені, тому у жодному разі не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Звучить сигнал повітряної тривоги? Негайно ідіть в укриття. Ворог підступно вбиває цивільне населення та нищить інфраструктуру. Ще місяць тому мирні міста сьогодні перетворилися у руїни. Не ігноруйте правил безпеки. Бережіть життя.